Олег Ляшко вийшов із допиту у Генеральній прокуратурі. Послухаємо, про що говорить журналіст. Ми повернемося. Місто Києва бурбели так званим васильковським терористам, коли троє людей, Масійчук, Шпара і Бевс, були засуджені за начебто знесення пам'ятника Леніну в Борисполі, якого вже не було на момент начебто його підриву. Тоді в результаті винесення цього вироку незаконно. Чому незаконно? Тому що пізніше цей вирок був скасований апеляційним судом міста Києва, справа закрита за відсутністю складу злочину. Тоді сталися сутички, саме по цій справі мене допитують. Дивно, безумовно, чому цю справу розслідують через 2,5 роки після того, коли відбулись ці події. Вона мала б розслідуватися значно раніше. Але добре, що почали розслідувати хоч зараз. Ми не заперечуємо давати покази в тих справах, які ми знаємо. Але в мене складається таке враження, що в нас тут жодної справи не у Генеральній прокуратурі немає, де Ляшко чи депутати від Радикальної партії не виступали б свідками. Бо я хочу вам повідомити, поки мене допитували по справі подій Києво-Святошинському суді. До мене зайшов начальник управління Сергій Горбатюк, який попросив бути свідками в справі Єфремова. Потім зайшов ще один слідчий, попросив бути свідками в іншій справі. Потім зайшов ще один слідчий, попросив бути свідками в іншій справі. Коротше, п'ятеро, як мінімум, слідчих зайшло, і кожен з них попросив бути нас, чи мене, чи Масійчука, чи мого колегу Лозового, Лінька, попросили бути свідками в тій чи іншій справі. Ми вітаємо зусилля Генеральної прокуратури, якщо вони спрямовані на розслідування кримінальних справ. Якщо це розслідування злочинів по корупції, розслідування злочинів Майдану, на Майдані проти сепаратистів, але коли Генеральна прокуратура використовується владою для зведення політичних рахунків з опозиційної фракції Радикальної партії, коли ледь не щодня депутати від фракції Радикальної партії ходять на допити, як на роботу, коли я зайшов на допит до одного слідчого, а в чергу ще 5 вишикувалися, і кожен хоче мене допитати, то в нас є тверде переконання у тому, що правоохоронні органи використовуються для зведення політичних рахунків з нашою політичною силою, Радикальної партії Олега Ляшка, за нашу політичну позицію. Ми вважаємо, ми переконані у тому, що зусилля правоохоронних органів мають бути спрямовані на реальну боротьбу з корупцією у владі, на реальну боротьбу з сепаратизмом, на реальну боротьбу із злочинністю. Рівень злочинності в Києві, в Україні зашкалює. Зашкалює. Нормальна людина не може пройти. У магазинах уже у пенсіонерів сумки виривають з рук. От чим мають займатися правоохоронні органи. Вони в чергу стають, і кожен день викликає в повному складі депутатів Радикальної партії, на допити викликає. Бо бачите, без нас тут не можуть розслідувати жодну справу. Так все-таки ви підтримуєте те, що вас викликають на допит, то що розслідується взагалі справа, зокрема по Єфремову, наприклад. Ви готові прийти як свідок? Ми ніколи не відмовлялися давати свідчення у тих справах, де ми можемо щось сказати. Але ми нікуди не ховаємося, ми ні від кого не тікаємо. І як громадяни України, ми законослухняні люди і готові сприяти слідству за умови, якщо це слідство не виконує політичних замовлень. Сьогодні Генеральна прокуратура на чолі з Генеральним прокурором Луценком виконують політичні замовлення влади. Мета цих замовлень – переслідування депутатів від опозиційної фракції Радикальної партії. Щодо Єфремова, сьогодні йому обиратимуть запобіжний захід. Як ви оцінюєте цю справу, що має бути наступним таких подібних справах? Через таких, як Єфремов, сьогодні на моїй рідній Луганщині триває війна. І мільйони жителів Луганщини, Донеччини сьогодні втратили свої домівки. Їх називають дуже толерантно вимушеними переселенцями. Насправді це не вимушені переселенці, а це люди, які на своїй рідній землі перетворилися в бомжів, які втратили свої домівки, свої статки нажиті, втратили роботу, не мають можливості дітей в дитячий садок чи в школу віддати. Ніхто не питає, як ці так звані вимушені переселенці живуть, як вони заробляють, як вони годують свої сім'ї.
Війна прийшла на Луганщину, на Донеччину через таких, як Єфремов і йому подібних. Зокрема, на Луганщині спільники Єфремова у розв'язанні війни. Колишній голова обласної ради Голенко, колишні народні депутати України Тихонов, Келінкару, Медяник, нинішній народний депутат України Дунаєв. Усі вони були організаторами того сепаратистського референдуму. Саме в кабінеті Голенка, як голови обласної ради, збирали мерів міст, зокрема, затриманий мною, Мосійчуком, Лозовим, колишній мер Стаханова Борисов дав свідчення на Єфремова, що саме Єфремов був одним із організаторів цього референдуму. Крім того, помічники Єфремова Болотов і Клінчаєв були організаторами захоплення 9 березня 2014 року приміщення Луганської обласної державної адміністрації. Вони розв'язали війну на Луганщині. Єфремов має за це відповідати. Все, що ми знаємо в цій справі, ми готові свідчити, ми готові сприяти в проведенні розслідування для того, щоб ті, хто привів війну на наш Донбас, ті, через кого 2 мільйони українців сьогодні вимушені переселенці, через кого страждає вся Україна, через кого гинуть українські військовослужбовці і мирні громадяни, щоб вони відповіли за це. Ще резонансна справа завтра викликає до НАБУ пана Онніченка. Самі називаються справу політичною, мотивованою. Ви як оцінюєте повідомлення? Фракція Радикальної партії голосувала за притягнення Онніченка до кримінальної відповідальності, за надання згоди на арешт Онніщенка, оскільки Онніщенко – це символ корупції. І такий, як Онніщенко. На превеликий жаль, таких, як Онніщенки, у Верховній Раді третина чи половина. Зокрема, і у фракції БПП. Народні депутати Кононенко, Грановський – це такі самі Онніщенки. До речі, Кононенко – це бізнес-партнер Онніщенка. Онніщенко багато років за часів Януковича, потім за нинішньої влади сидів на корупційних газових схемах. Онніщенко – це махровий корупціонер. І він має відповідати за свою корупцію. Саме тому ми голосували про притягнення його до кримінальної відповідальності. І ми бажаємо успіхів Національному антикорупційному бюро у розслідуванні цієї справи. Водночас я розумію, з якими проблемами стикається НАБУ, скільки бажаючих поховати цю справу. У мене питання до правоохоронних органів, які дали можливість втекти Онніщенку. Так само, як перед Онніщенком утік Клюєв. От мене викликають по справі Клюєва, коли нам, до речі, той же Онніщенко підходив до мене і пропонував 50 мільйонів доларів за те, щоб ми не голосували за притягнення Клюєва до кримінальної відповідальності. То я хочу нагадати, що справа Клюєва розслідується, начебто розслідувалась в Генеральній прокуратурі, із травня 2014 року. Подання на арешт Клюєва до парламенту внесли у травні 2015 року. Рік імітували розслідування справи. Потім дали Клюєву втекти. Після того, коли Клюєв утік, вони тягають фракцію Радикальної партії на допити. Ви Клюєва верніть назад і притягніть до відповідальності тих, хто дав можливість Клюєву втекти, а не тягаєте нашу фракцію на допити. На допити треба тягати тих, хто дозволяв грабувати країну, хто дозволяв утекти Януковичу і його посіпакам. На допити треба тягати тих, хто разом з Онніщенком грабують нафтогазові корисні копалини, внаслідок чого мільйони українців платять за хмарні тарифи. На допити треба тягати тих із влади, хто покривав корупцію Онніщенка, хто продовжує сьогодні покривати корупцію влади, зокрема ховаючись за депутатськими мандатами. То влада не займається розслідуванням корупції тих, кого вони покривають, а вони тягають на допити Радикальну партію за нашу позицію, за нашу вимоги боротьби з корупцією, за нашу опозицію до влади. Дякую. Будь ласка. Ми запізнилися, вибачте, будь ласка, що там зараз відбувається, що відбувалося? У котрій годині, але у нас не все відбувалося. Дякую. Ми запрошуємо на допит у справі про сутички, які ось в районі.
Так, ну що ж, Олег Ляшко щойно після допиту із Генеральної прокуратури, нагадаємо, як свідка його допитували у справі побиття Беркутом активістів під Києво-Святошинським районним судом Київської області 10 січня 2014 року. Ну, заразом про усі резонансні судові процеси Олег Валерійович свою думку висловив журналістам.